Історія зі щасливим фіналом. Із Бостона до Мелітополя повернулася трирічна Даша, за життя якої боролися американські лікарі. Дівчинка, у якої було 70% опіків тіла, вижила. І не лише завдяки професіоналізму закордонних медиків, а й завдяки небайдужим українцям. Торік у липні історію маленької Даші зворушила чи не всю країну. Батько пригадує, як літнього вечора дівча зі старшою сестричкою гралося на подвір'ї. Тут вони собі домик робили, тут і гралися. Посилка там у них, а от тут вона подожила спічку. Та за мить Даша забігла в будинок, палаючи наче факел. Дівчинка випадково підпалила на собі одяг, бавлячись сірниками. Де на ці спічки знайшла? Для мене це взагалі до сих пор загадка. Якби вона там стояла, вона б згоріла заживо. Тиждень, який Даша провела в опіковому відділенні Запоріжжя, не давав шансів на життя. Врятувати дитину взялися бостонські медики. Безплатно. Проте лише транспортування на спецлітаку до США коштувало 70 тисяч доларів. Необхідні гроші небайдужі українці назбирали за кілька днів. Я благодарю, звісно, всіх, що допомогли, всі на чистого серця. Відкликнулись на таку, звісно, біду нашу. Всім міром. За півроку лікування у Бостоні Олена викликала чимало сліз, адже дитина перенесла зо 20 операцій з пересадження шкіри. Заново вчилася там ходити та усміхатися. Сьогодні ж на маминому обличчі інші сльози – радості. Абсолютно б нічого б не зробили тут би, з Дашою би, в Україні. Нічого б, ні кожу, ні... Як би вони її зробили, ту кожу виростили б, як би вони її тут спасли? Вони її тут не спасли б. Чтобы у меня даже донорской кожи не было. Не было где взять. Уже кілька днів, як уся родина нарешті вдома. Поруч тато і старша сестричка. Уже ніхто не шкодничает. Уже послушні девочки стали. Попереду в маленької Даші ще чимало операцій. В міру того, як підростатиме дівчинка, американські лікарі їй знову пересаджуватимуть шкіру. Та зараз Даша знову звикає до своєї домівки, у якій не була півроку. І не злазить із рук батьків. А ось про сірники та пережитий шок у родині намагаються більше не згадувати. Інна Томіна, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини. Телеканал Інтер. Запорізька область.